Цей рік для лісівників Тячівщини видався по-справжньому урожайним. Вони зібрали рекордні 300 кг насіння аборигенних хвойних Закарпаття. Це ялина звичайна та смерека карпатська, які є також унікальними деревами. Адже вони плодоносять раз на кілька років. Ця порода, її період плодоносіння, раз у 3-7 років вона плодоносить. І в зв'язку з цим ми заготовили досить значну кількість насіння. Більше, я ще раз підкреслюю, більше 300 кілограмів. Складним видається період заготівлі. Він розпочинається з листопада і триває аж до березня. Щоб заготовити 1 кілограм насіння ялини звичайної, потрібно понад 200 тисяч її насінин. Після заготівлі лісники приступають до переробки продукту. Для цього використовують стаціонарну так звану шишку-сушарку. Щоб насіння примусово розкрилось і дало насінини, має бути і своєрідна температура, не менше 45 градусів та відповідна вологість. Загружаємо ці стелажі шишки смерекові. Температуру піднімаємо до 50 градусів, у течені 1,5-2 сутки шишка розкривається, потім вибираємо, заводимо туди в барабан, вивіюємо, насіння вибиваємо, потім насіння обезкрилюється, провіюємо його, загружаємо в бутлі. Далі перетрушення насіння в спеціальному барабані. Коли шишка ще розкриває, загружаємо, покрутили, побарабанили, насіння висипалося в корито, і що взяли туди. Обезкрилюємо, перебираємо його ще у цьому. Після всіх маніпуляцій утримані насінини висаджують і утримують саджанці, за якими працівники лісового господарства так само ретельно слідкують. Насінини зазвичай використовують для потреб лісгоспу, але бувало, що передавали в інше лісництво із благодійною метою. Але, як кажуть самі лісівники, за час існування лісгоспу, за всі 13 років, ще не бачили такого багатого врожаю. Оскільки порода ялини звичайної рідкісна, то й вартість відповідна. За кілограм насіння дають близько 1000 гривень. Цього року можуть віддати близько сотні кілограмів. Ми його десь передавали іншим лісгоспам, наприклад, того року ми передали Міжицькому лісгоспу. Цього року ми передавали з такою благодійною метою. Ми зготовляли чисто для власних потреб. А зараз ми, звісно, маємо потребу відпустити. Але насіння з ялини, воно доволі дороге. Ціна, відповідно, буде вища. Буде десь біля 1000 гривень. Хто має можливість, звісно, ми можемо відпустити і 100 кілограм. Певно, можемо від 100 і більше кілограм. Власна висадка лісу 95% відбувається навесні, інші 5% проводять восени і то на низовині. Цього року посадку шляхом природнього відновлення проведуть на початку листопада.